Собори і церкви, ліричні пейзажі Придніпров'я та живописні етюди. На цих полотнах своє втілення знайшли реальні місця і краєвиди з різних куточків України. Виставка називається «Моя Україна». Її головна ідея – нагадати, наскільки дивовижним і красивим є наш край, каже митець. Ми велика країна, ми різнообразна. У нас і гори, і поля, і ріки, і моря, все є. Ми велика нація, ми красива нація, ми повинні гордитися самою. И строить свое государство, никуда не уезжая. Мы никому не нужны. У нас своя земля есть, свой народ, своя культура, свой язык. Так, виставку приурочили до Дня Незалежності України. Організатори кажуть, хто, як не художник, здатний передати всю красу і велич рідної землі. Власне, тому й запросили саме пана Михайла. В його творчому доробку понад 1500 полотен. Це то, что запечатлевает нашу историю, наше состояние. И вот мы хотели любовь к Украине вот именно выразить вот этой выставкой. Мы хотели показать, что у нас много прекрасных мест, достойных не только кисти художника, но достойных того, чтобы люди, увидев их, захотели поехать, посетить, познакомиться с историей этих мест. В експозиції більше сотні робіт з кількох різних серій. Здебільшого це станкові живописні пейзажі та колекція етюдів. Ескізи написані олією з натури. Але є й акварельні твори. Одну картину митець навіть подарував гості вернісажу. Пані Валентина каже, хоч вони з майстром і знайомі близько 40 років, але цей жест – абсолютна несподіванка для неї. В мистецтві працювала з тими людьми, в яких є талант, але нема грошей. То я завжди, чим могла, тим і допомагала. І він це запам'ятав. Він колючий по характеру. І не завжди мириться, і не завжди стриманий там в розмові. Але то все треба опускати. Такого плодотворного, більше плодючого, як кажуть, художника у нас більше немає. Подобали виставку й інші її відвідувачі. Кажуть, картини просто казкові. Не хочеться відводити очей. Тут дуже цікаві пейзажі. Україна сама по собі дуже красива країна, тут цікава ландшафтна природа, цікаві небо, розкішні хмари, такі кольори просто надзвичайні. Мені дуже подобалась виставка, я не встаю восхищатися, як можуть люди це робити. Всі от міста, які мені знайомі, от я зараз тільки дивилася на Новомосковськ, да? Да, вот я была, я вижу, оно, в общем-то, воодушевляет все. Поэтому обошла несколько раз, и у каждой картины нахожу то, что я еще не видела, что меня впечатляет. Насолодитися багатогранністю краси України через картини Кублика можна до 14 вересня. Можливо, і ви побачите знайомі місця. Або ж хоча б подумки побуваєте там, де ще не були. Станіслав Пивонос, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.